Два дні на тиждень від 2 до 4 30-хвилинних сесій завідувачка кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Лілія Рускуліс розповіла кореспондентам Суспільного, що цей виш – єдиний в області уповноважений для складання іспиту на рівень знання української мови. Директор Миколаївської спеціальної школи «Ур-Менахем» Миколаївської обласної ради Віталій Ісаєв говорить, що свідомо та самостійно вирішив скласти іспит. Взагалі завдання дуже цікаві. Я впевнений, що кожен державний службовець, складаючи іспит, для нього буде це не щось надскладним, але проходячи тести, я зрозумів, що тут треба бути уважним, зосередженим і звертати уважно на запитання і слідкувати за варіантами відповідей. Віталій Ісаєв за фахом – викладач української мови. Вищу освіту здобував у цьому ж університеті. Приємно бачити обличчя рідних викладачів, науково-педагогічних працівників, які завжди тебе підтримували і, найголовніше, тебе навчали. І я впевнений, що я їх не підвів сьогодні, і результат буде на вищому рівні. Завідувачка кафедри української мови і літератури Лілія Рускуліс каже, що університет склав угоду з Національною комісією зі стандартів державної мови у серпні 2021 року. Протягом серпня 2021 і до лютого 2022 року ми приймали іспит. За цей період склали іспит 800 претендентів. Після відновлення роботи з 12 травня 2023 року до 29 червня склали іспит 100 людей. На липень вже зареєструвалися 160 претендентів. Офіційно зобов'язані складати іспит держслужбовці, але Лілія Рускуліс говорить, що для реєстрації не потрібно вказувати посаду, тобто пройти цей екзамен може кожен охочий. Відновити складання іспитів було непросто. Влітку 2022 року, після прильоту російської ракети, приміщення, в якому раніше складали іспит, було зруйноване разом з технікою. Дякуємо Українсько-Данському молодіжному дому за те, що сьогодні вони нам подарували 5 нетбуків і ми відновили роботу локації. Керівниця відділу контролю та діловодства університету Олександра Бойко інструктує претендентів та допомагає їм у процесі складання. Говорить, що іспит поділений на дві частини – тестові питання і монолог на обрану тему. Якщо у учасників є якісь запитання, ми завжди їм допомагаємо. Або якщо якісь технічні проблеми, зв'язуємося з Національною комісією для вирішення цих питань, оскільки працюємо, на жаль, в воєнний час, є проблеми зі світлом, зв'язком. Зараз так трошки складно працювати, але нічого страшного, ми впораємось. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.